Хліб як зброя. У Дніпрі відкрили виставку до 90-ї річниці Голодомору в Україні. Штучно створений радянською владою голод 1932-1933 років забрав життя мільйонів українців. Щорічно, в четверту суботу листопада, ми вшановуємо пам'ять загиблих в ті голодні роки. Зараз, майже через століття, російські загарбники знову крадуть і знищують українське зерно, аби вкотре спровокувати штучно створений масовий голод. Пані Катерина – переселенка з Маріуполя. Та сама родом з Харківщини. Під час Голодомору померла її бабуся. В ті голодні роки жінки жертвували собою заради найрідніших. Останні харчі віддавали дітям та чоловікам, головним годувальникам у родині. Так згасла і бабуся Катерини. Ділиться трагічними спогадами жінка. А діти, от, наприклад, у мене брат, двоюрідний брат, він казав мені, що мама мене виганяла з хати. А він каже, я не міг зрозуміти, чому. А вона виганяла, щоб ніхто на нього не позарився, як діти гинули. І їх використовували для їжі. Через голодні роки 20-го століття пройшла сім'я автора виставки – Валентина Рибалки. Про Голодомор 32-33 років у родині пана Валентина говорити не заведено. Та через покоління передають спогади бабусі про голод у 46-му-47-му. Голова родини загинув на фронті, і жінка сама ростила семеро дітей. Коли почався голод, бабуся пішла до голови колгоспу і попросила в нього продуктової допомоги. А він каже, Федора, ну яку я тобі допомогу дам? Ну не можу я тобі дати. Ну вона каже, ну семеро дітей, ну вони ж повмирають, зроби щось. А він каже, та ти знаєш, що Федора зробить? Ти ото піч натопи, це взимку було, заслінку закрий, ото діти вгорять, ото їм буде легше. Історія бабусі пана Валентина, на відміну від мільйонів інших, закінчилася добре. Всіх дітей вигодувала та виростила. Відтоді пройшли десятиліття. Під час штучного голоду в Україні загинули від 4 до 10 мільйонів українців, говорить пан Валентин. Та додає, історія нищення нашого народу знову повторюється. Те, що робить зараз Російська Федерація, її збройні сили на території України, багато хто визначає і бачить в цьому, і насправді під цим є об'єктивні підстави, в цьому бачить риси геноциду. Це і нищення українських культурних цінностей, і репресії на окупованих територіях проти носіїв української культури, української мови. Це і знищення українського зерна. І отут події вже перегукуються. Автори виставки зібрали фотографії, плакати та документи столітньої давнини про українське зерно. Розповідають про роль нашого хліба з першого масового штучного голоду 1921-1923 років до сьогоднішньої російсько-української війни. Виставка працює до 29 листопада. Тут, в приміщенні обласної бібліотеки, читальна зала на першому поверсі. Виставка працює, як і бібліотека, з 10 до 15. Є укриття, тобто на випадок тривоги можна пройти в укриття і перечекати. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».